Вітаю всіх наших глядачів. До вашої уваги огляд найголовніших новин 18 січня. В студії працює Яна Шершун. Нині про таке. Засідали. Сесія міської ради. Допомога хворим. Гемодіалізний центр. Снігові проблеми. Боротьба з негодою. Плани і перспективи. Децентралізаційний форум. Вирішували. Робоча нарада. Минулої доби окупанти 13 разів порушили режим припинення вогню. У смузі дій оперативно-тактичного угрупування «Північ» противник обстріляв з протитанкового ракетного комплексу, автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї позиції поблизу населеного пункту «Південне». Стрілецької зброї позиції наших військ обстрілювали також в районі населеного пункту Кримське. Окрім того, обстріли вели в районі населених пунктів Піски, Невельське, Водяне, Славне, Опитне та поблизу Красногорівки. Внаслідок злочинних обстрілів російсько-окупаційних військ один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. За даними розвідки, 17 січня ліквідовано 3 окупантів. Іду на ви. У спецпризначенців нові девіз та символіка. Прапор, емблему та штандарт командувача військовим вручав особисто президент під час робочої поїздки на Житомирщину. Він відвідав новий навчально-тренувальний центр Сил спеціальних операцій. Ще 5 років тому тут було голе поле. Сьогодні сучасний навчально-тренувальний центр для спецпризначенців. Із кількома тирами, ділянкою для стрільби з автоматів та гранатоматів, тренажерами та смугою перешкод і навіть стрибків з парашутом. Президент переконує, це лише початок оновлення і справжнього укріплення армії. У цьому році в розвиток бази вкладуть ще 45 мільйонів гривень. І щодня триває інтенсивне нарощування бойового потенціалу. Підрозділи спецпризначенців отримують нові і модернізовані зразки озброєння, військової техніки, сучасні засоби зв'язку, сучасні елементи екіпірування. Сучасними стають і символи нової армії. Від сьогодні у сил спеціального призначення нові емблема та прапор. Їх особисто вручив Верховний головнокомандувач. Президент підкреслив, що змінений девіз «Іду на ви» – теж важливий елемент перетворення. Не радянські слогани, а слова київського князя Святослава Хороброго відтепер надихатимуть спецпризначенців у бою. Я висловлюю вдячність і високу повагу нашим партнерам з країн-членів НАТО за дуже суттєву допомогу, яку вони надали в розвитку спроможності сил спеціальних операцій. Завдяки залученню професійних інструкторів Сполучених Штатів Америки, Польщі, Літви, Естонії, Латвії кваліфіковану підготовку пройшли українські інструктори, які зараз вже самі беруть активну участь в відборі, комплектації та підготовці підрозділів спецпризначенців. Глава держави відзначив високий професіоналізм, героїзм та незламність духу спецпризначенців під час виконання бойових завдань у найнебезпечніших та найскладніших умовах, зокрема і в тилу ворога. Він подякував їм за мужність та за те, що тримають на своїх плечах мирне небо над Україною. Відкриття ринку землі можливе лише за умови, що влада забезпечить селян бюджетною підтримкою, захистить право власності та припинить тіньовий обіг землі. Про це під час брифінгу в парламенті сказав народний депутат від Батьківщини Вадим Івченко. Він привітав рішення Верховної Ради, яка врахувала інтереси українців та проголосувала за продовження мораторію на продаж сільськогосподарської землі. Через газові контракти 2009 року Україна втратила 32 мільярди. Саме в таку суму оцінив «Нафтогаз» збитки нашої держави від цих угод. За період до отримання «Нафтогазом» перемоги в Стокгольмському арбітражі Україна вже понесла безповоротні втрати на 32 мільярди доларів. Кожна українська родина – на 61 тисячу гривень, заявив голова правління компанії Андрій Коболєв. Якби «Нафтогаз» не домігся перемоги над «Газпромом», то Україна понесла б збитки ще приблизно на 95 мільярдів більші. Нагадаємо, у 2009 році Юлія Тимошенко з Владимиром Путіним в Москві підписала контракт з базовою ціною у 450 доларів. Принципом «бери або плати» та неадекватно високими зобов'язаннями по закупівлі блакитного палива. Ця угода прирікала усі наступні уряди на протистояння з росіянами. Про це неодноразово заявляли діючі урядовці. Наразі кандидат у президенти пані Тимошенко своїй передвиборчій кампанії обіцяє ціну на газ знизити. До того ж дорікає підвищення вартості на блакитне паливо нинішній владі.
В обласному центрі відбулася сесія міської ради. Серед найактуальніших питань – затвердження проєкту стратегії розвитку міста «Ужгород-2030». Про це та інші рішення міських обранців – далі у сюжеті. Ужгород нарешті отримав довгоочікувану стратегію «Ужгород-2030». Проект, над яким працювали 2 роки, затвердили на сесії міської ради. Її розробляли 7 експертів Національного інституту стратегічних досліджень. Документ передбачає 4 стратегічні цілі та всі галузей. Стосується безпосередньо життєдіяльності всього міста, сфери соціальних послуг, сфери екології, створення комфортного середовища для життя громадян та також розвитку підприємницького середовища. Разом з тим, на сесії переважна більшість питань стосується земельних відносин та збереження зелених зон, зокрема й на вулиці Капітульній. Якщо хто вас хто-небудь запитав, чи треба забудовувати зелені зони, то однозначно сказали, що не треба. Я думаю, неодноразово мешканцям це і говорили, то думаю, тут ви могли виступити союзником мешканців, допомогти їм стати на їхній захист. І прохання до вас за результатами сесії застосувати своє право вето, призупинити дане рішення. А от скандальне питання довкола ділянки, де розміщена церква Святої Почаївської ікони Божої Матері на Грибоєдова, депутати відклали на довивчення. Храм належить Російській православній церкві в Україні або так званої ОПЦ Московського патріархату. Якщо воно в термін попаде повторне звернення і сформується проєкт рішення, де будуть сформовані земельні питання, то воно попаде чи в чергове, чи в наступне засідання сесії, тому що все одно питання повинно бути розглянуто. Депутати проголосували за зменшення туристичного збору. Тепер для внутрішнього туризму ставка складає 0,5% та 1% в'їзного в залежності від мінімальної заробітної плати станом на початок 2019 року. Сплачений туристичний збір поповнив бюджет Ужгорода. Через високий рівень захворюваності на ГРВІ та кір на Тячівщині введено карантин. Відповідне рішення було прийнято в РДА на засіданні районної державної надзвичайної протиепідемічної комісії щодо ситуації з захворюванням ГРВІ. Протягом останніх тижнів в районі зафіксовано тенденцію до зростання кількості хворих на гострі респіраторно-вірусні інфекції, особливо серед дитячого населення, через що в закладах освіти спостерігається динамічне збільшення відсутності учнів на навчанні. На думку присутніх членів комісії, ситуація через ускладнені погодні умови тільки погіршуватиметься. У підсумку було прийнято рішення рекомендувати призупинити навчання в школах та виховний процес у садочках з 18 січня до 1 лютого 2019 року включно. Вже до кінця січня в Іршаві планують відкрити сателітний гемодіалізний центр відділення нефрології та програмного гемодіалізу Закарпатської обласної клінічної лікарні. 1,5 десятка хворих на ниркову недостатність незабаром зможуть проходити гемодіаліз безпосередньо у своєму районі, а не їхати до сусідніх, як це було раніше. Кошти на ремонтні роботи в новому відділенні виділили з району, ну а самі апарати штучної нирки привезли з області. Зараз у майбутньому сателітному центрі гемодіалізу ще тривають ремонтні роботи, та завершити їх планують вже за кілька днів. У головній палаті, де вже стоять 3 новенькі апарати штучної нирки, майже все готово для прийому пацієнтів. То підключається до організму і підключається до системи очистки. Тобто кров фільтрується, потім вертається чоловік і вже очищена кров. Через апаратуру проходить, через фільтра, і чоловік, як би, виходить, проходить повний курс очистки організму. І апарат подальшому планується, що буде трохи більше апаратів, ну, теж по мірі того, скільки вже у нас буде хворих. Щоб проходити процедуру гемодіалізу, хворі на ниркову недостатність з Іршавського району поки що мусять їздити до сусідніх. Та незабаром все зміниться. Зараз вони на базі Виноградівської районної лікарні отримують дане лікування. А з веденням цього сателітного центру у нас відпаде величезна проблема. Тобто хворі можуть спокійно в межах району проходити дану процедуру. Ви розумієте, добиратися на даний час у Виноградову дозволяв доста накладно і для здоров'я доста важко. Тому що хворі давно хворіють, їм не поїздка, скажімо так, не впливає благоприятно на їхнє здоров'я. Робилося відділення з максимально для потреб хворого. Рядом є грузовий ліфт, внизу є реанімаційне відділення. Тобто, якщо при необхідності станеться якісь ускладнення, є лікарі, які можуть допомогти. Відкриють сателітний центр в Іршавській райлікарні в оновлених приміщеннях терапевтичного відділення. На капремонт з району виділили близько 1 мільйон гривень. Ну а обладнання привезли з обласного центру.
На сегодняшний день мы имеем 3 аппарата абсолютно новые, которые уже закуплены именно областью. То есть они сейчас проходят момент настройки. Приезжала киевская фирма, которая занимается именно этой настройкой. То есть проведена колоссальная работа. С районного бюджета было выделено до миллиона, порядка 800 тысяч гривен. Это на сами ремонтные работы. Відкритий сателітний центр, відділення нефрології та програмного гемодіалізу Закарпатської обласної клінічної лікарні планують вже наприкінці січня. Наразі ж в області вже діють 8 таких центрів штучної нирки, завдяки чому пацієнтам, жителям районів не потрібно долати десятки кілометрів, щоб отримати таку життєво необхідну процедуру. Протягом 2018 року на Закарпатті створили 18 закладів інклюзивної освіти. Для оснащення кабінетів інклюзивно-ресурсних центрів використали кошти освітньої субвенції та місцевих бюджетів, придбали мультимедійне, комп'ютерне, спеціальне та реабілітаційне обладнання, меблі для кабінетів фахівців, дидактичний матеріал, спортивний та медичний інвентар, килимки, комплекти ігор тощо. В інклюзивно-ресурсних центрах облаштовано кабінети логопедів, сурдопедагогів, тифлопедагогів, практичних психологів, ресурсні кімнати, зали для заняття з лікувальної фізкультури, приймальні та кабінети директорів. Крім того, для адаптації дітей з особливими освітніми потребами і підвищення ефективності їхнього навчання в закладах освіти облаштували 24 ресурсні кімнати. З 1 січня збільшився мінімально рекомендований розмір аліментів для дітей. Відтепер він становитиме на 50% від прожиткового мінімуму, як раніше, а 100%. Для дітей до 6 років – це 1626 гривень, від 6 до 18 років – 2027 гривень. Варто додати, що згідно з оновленим сімейним кодексом, якщо платник аліментів протягом 6 місяців не сплачує на користь дитини, держава в такому випадку застосує санкції. Так йому вже не вдасться виїхати за кордон. Також можуть заборонити користуватися мисливською зброєю та навіть власним автомобілем. Снігову лавину, що перекрила трасу Мукач-Ворогатин, на Рахівщині частково розчищено. Сьогодні близько 4-ї години ранку у селі Ділове поблизу туристичного знаку «Центр Європи» зійшла снігова лавина. Величезна маса мокрого снігу повністю перекрила проїжджу частину. На щастя, в той момент на трасі не було ні автомобілів, ні пішоходів, тому обійшлося без постраждалих, повідомляє Геннадій Москаль. На місце одразу виїхали рятувальники та працівники Рахівської дорожньо-експлуатаційної дільниці з технікою. Станом на 8:30 сніг частково розчищено, рух автомобілів поки здійснюється по одній смузі, але в найближчі години буде відновлено повністю. На Закарпатті продовжують боротися з наслідками негоди. Зокрема, у місті Свалява уся снігорозчищувальна техніка була приведена у готовність ще до настання негоди. Підготовлено запас паливно-мастильних матеріалів та сумішей для посипання доріг. Чи вдалося комунальному підприємству та дорожнім службам впоратися із завданням та як їхню роботу оцінюють жителі міста, дізнавалися мої колеги. На Закарпаття прийшла справжня зима, а разом із нею сильні снігопади, які перетворюють вулиці та траси на крижане лихо. У Сваляві на проблему реагують оперативно і борються з нею не словом, а ділом. З початком сильних снігопадів у місті активно працює снігоочисна техніка. Щодня дороги посипають сумішу для попередження ожеледиці. У першу чергу прибирають вулиці, по яких їздить громадський транспорт, а також тротуарні доріжки задля безпечного пересування пішоходів. Намного краще, і техніка краща, і сміття вивозять, і то все. Все нормально. Порівняно з Києвом тут нормально. Ноги є, якщо ще з головою ходити, то можна пройти. Негода змусила комунальні та дорожні служби працювати у цілодобовому режимі, і їхню роботу місцеві жителі оцінюють як задовільну. Мало почистили, вроді, ні, тротуар. Та мало почистили, та й добре. Тротуари почищені, лише в таких малом далі містах від центру. Тяжко йти. Є всяко, є погода така, що й слизько. Синоптики прогнозують, що вже від завтра сильні снігопади на Закарпатті припиняться. Їм на зміну прийдуть дощі. Проте ситуацію це не покращить, оскільки через станення снігу, який у більшості районів області комунальники так і не розчистили, тепер можливе підтоплення. Закарпаття у новому етапі децентралізації та дорожній карті реформ в Україні 2019-2020 років. Під такою назвою пройшов 5-й регіональний форум місцевого самоврядування і громадських об'єднань в Ужгороді. За круглим столом у ректораті Ужну зібралися фахівці та представники міст і сіл краю, аби обговорити нові завдання та вектори співпраці на шляху реалізації децентралізаційної реформи в області. Більше про захід знає Ірина Ковальчук.
Із вітальних слів та нагородження почесними грамотами лідерів уже існуючих ОТГ та голів активних населених пунктів стартував 5-й регіональний форум місцевого самоврядування і громадських об'єднань у ректораті УЖНУ. Указ президента, де передбачається, що в кінці 20-го року вже вибори до місцевих рад, вибори міських сел, міських голів проводити вже після завершення реформи місцевого самоврядування. Кожен з нас проживає на території певної територіальної громади, і всі ми зацікавлені, щоб децентралізація відбувалася у найбільш ефективний спосіб. Закарпаття із вересня 2005-го не має перспективного плану формування території спроможних громад. Це одна із проблем на шляху реалізації децентралізаційної реформи у краї. Причин насправді багато, і одна з причин – це певний рівень зневіри уже територіальних громад і місцевих рад в тому, що і на Закарпатті можуть просуватися так швидко реформи, як в інших областях. Стоїть завдання за 2 роки зробити фактично по кількості об'єднаних територіальних громад біля 85% від запланованої кількості у проєкті перспективного плану. Ми хочемо, щоб сьогоднішнім заходом ми могли звернутися до обласної адміністрації, до обласної ради, щоб залучали наших представників органів місцевого самоврядування, голів, які мають проблеми. Тобто адекватно реагували, є проблема, вирішили. Все. Результатом форуму стала резолюція, яку підтримали всі учасники круглого столу. У документі проаналізовано основні причини відставання Закарпаття у створенні ОТГ, намітили вектори співпраці усіх учасників цього процесу для реалізації дорожньої карти дій основного етапу децентралізаційної реформи. Бюджетні питання, отримання соціальних допомог, підготовка до виборів та прибирання снігу в районі – такими були основні питання, які обговорювали керівники району із головами сіл та селищ у Мукачівській РДА на робочій зустрічі. Детальніше про хід засідання – Євгеній Пасічник. 15 січня відбулася робоча нарада тимчасово виконуючого обов'язки голови Мукачівської РДА Іллі Токаря з сільськими та селищними головами району. На засіданні обговорили бюджетні питання та зміни у законодавстві, монетизацію субсидій, новий вид державної допомоги «Муніципальна няня». Для субсидіантів будуть створені персональні кабінети, де можна буде відслідкувати інформацію про розміри нарахованої допомоги, перелік комунальних послуг, які сплачені за рахунок субсидій. Це нововведення монетизації субсидій буде проводити в 3 етапи. Перші опрацьовуватимуться і надаватимуться субсидії громадянам, котрі звертаються вперше. Також правоохоронці та рятувальники звернулися до голів з інформацією стосовно підготовки до майбутніх виборів президента. Працівники Мукачського районного відділення поліції будуть проводити обстеження даних виборчих дільниць, будуть складатися акти. У мене таке прохання, просьба до сільських, селищних голів. Коли будуть приходити працівники, будь ласка, кажіть їм допомогу. Чимало уваги присвятили і актуальній нині темі розчистці шляхів від снігу на території Мукачівського району. За словами тимчасово виконуючого обов'язки голови РДА Іллі Токаря, у населених пунктах району прикладають максимум зусиль, аби залучити якомога більше техніки та подолати наслідки снігопаду. Працюємо над тим, щоб залучити важку техніку, розчистити. Я хотів би вибачити за ті неудобства, які є поки що у гірських населених пунктах. Думаю, що в короткий період часу вирішимо це питання. Сільські голови запевняють, дороги у населених пунктах прибираються та приводяться до ладу у міру сил. За їхніми словами, неабияк допомагає і керівництво РДА із наданням техніки. На протязі 2 днів падав синій сніг, випало більше 50 сантиметрів. Дякуючи виконуючого обов'язки голови адміністрації Токарю Івановичу, вчора була надана техніка. Добре, що ми організували в неділю прибирання снігу. Ми вечором прибрали сніг на території наших 4 населених пунктів. І техніка поїхала ще в 3 населені пункти – Ділок, Березенька, Лалово. Постійно працюємо, крім того, Ілля Іванович, він багато років пропрацював, знає всі наболілі проблеми району і дуже легко питання вирішується. У РДА запевняють, що триматимуть ситуацію із прибиранням снігу на контролі, а мешканців просять поставитися із розумінням.
ПЦУ офіційно оголосила дату та місце інтронізації митрополита Епіфанія. Очільника Об'єднаної Православної Церкви України митрополита Київського Епіфанія буде інтронізовано на початку лютого. Захід відбудеться у соборі Святої Софії Київської. Про це Православна Церква України сповістила на своїй сторінці у Фейсбук. Додамо, що 3 лютого Епіфанія відзначатиме своє 40-річчя. Яка доля очікує на паперові гривні після появи 5 та 10 гривневих монет? Банкноти номіналом 1, 2, 5 і 10 гривень не вилучатимуться з обігу, але з часом НБУ припинить їх друкувати і додатково поповнювати ними грошовий обіг. Банкноти відповідних номіналів випускатимуть лише для потреб колекціонерів, зазначили представники Нацбанку. Також у Центральному українському банку уточнили, що введення в обіг нових монет номіналами 5 і 10 гривень заплановано на 2019-2020 роки, але точну дату вони повідомлять додатково за кілька місяців до цього. Додамо, що рішення щодо запровадження нових монет має ухвалити правління НБУ. На переконання держрегулятора, заміна банкнот має продовжити термін служби грошових готівкових знаків в Україні, адже банкноти з часом дуже сильно зношуються. В Мукачівському будинку-інтернаті для дітей з вадами психофізичного розвитку відбулося свято зими. У програмі заходу були колядки, щедрівки, а також театральні сценки. Традиційно для гостей діти власними руками підготували виставку снігових скульптур. Були на святі й мої колеги, тож далі більше. У Мукачівському будинку-інтернаті для дітей з вадами психофізичного розвитку організували святковий захід за участі вихованців закладу. Це я прийшла, зима. Принесла я вам цього року достатніх снігу і морозу. Народився, застигайте столиць. Вихователь, яка разом з дівчатами займалася підготовкою святкової програми, каже, до різдвяного заходу діти ретельно готувалися, власними руками прикрасили зал, щодня відвідували репетиції, щоб гідно виступити перед глядачами. Це багато дає нашим вихованцям, це для них казкова зима, вони радіють снігові, вони люблять ліпити снігу різні фігури казкові, і це їх і духовно розвиває, бо вони співають колядки. Не є дуже важко знаходити з ними підхід, бо вони слухняні дітки, вони ще слухняніші, ніж у школі діти, талановиті наші діти. Традиційно готуючись до святкового новорічного заходу, вихованці будинку-інтернату власними руками створюють справжні витвори мистецтва – снігові скульптури. І на диво кожного року погода сприяє їм у цьому. В народі говорить, дорого то, що важко дається. У цьому важкості не може бути, в цьому лише єдине задоволення, хист дітей, азарт. Цим працює весь колектив. Цього року задля заохочення дівчат працювати над сніговими скульптурами директор закладу оголосив конкурс на кращу роботу, а винагороду пообіцяв грошову. Секрета ми не робимо, але за кращу композицію 300, 200 і так далі. Крім цього, для переможців буде організовано екскурсію в аналогічні інтернати нашої області. Що характерно, ми знаємо вже настільки, що діти просто показують сверх ту творчість, що ми й не чекали. Директор будинку-інтернату каже, будь-яка творча діяльність позитивно відображається на психофізичному розвитку вихованців закладу. Тож немає жодного дня, коли б дівчата мали змогу байдикувати. Вже після завершення сьогоднішнього заходу починають готуватися до свята Водохреща. Такою була остання новина сьогодні, а вже завтра в часі ви дізнаєтесь про таке. Все для пацієнтів – робота кардіодиспансеру. 101-й ювілей привітали довгожительку. Наразі це все. Більше новин ви знайдете на нашому офіційному сайті та на сторінках соцмереж. Я ж з вами прощаюся. До завтра. Залишайтесь з «Інстудіо».